Вітаю, шановні колеги, на нашій зустрічі. Сьогодні тема нашого з вами вебінару – це адаптація настільних ігор до використання в освітньому процесі. Ми з вами вже дуже багато говоримо про діяльнісний підхід у навчанні, про інтерактивні методи. Дуже багато вчителів використовують різні ігрові технології для того, щоб зробити свої уроки нестандартними, унікальними, щоб залучити учнів до дуже активної діяльності, але при цьому не забувати про те, що в нас йде освітній процес, що в нас є наша навчальна програма, у нас є теми, які ми опрацьовуємо. Сьогодні ми з вами заакцентуємо теж свою увагу на деяких ігрових технологіях і поговоримо з вами про настільні ігри і спробуємо адаптувати їх до того, що ми вивчаємо з вами на уроках. Тому сьогодні вас попрошу пригадати ті настільні ігри, які ви полюбляєте, можливо, в які ви грали зі своєю родиною, зі своїми друзями. І на деяких прикладах ми з вами одразу їх видозмінимо, для того, щоб можна було використовувати на різних етапах уроку та під час різних загалом типів уроків. Отже, вже одразу на нашому етапі перевірки зв'язку ми теж з вами використаємо одну з міні-ігор. Отже, зараз перед вами є ось така картка. Це одна з метафоричних карток настільної гри, яка називається Dixit. Ми з вами сьогодні з нею теж добре познайомимося. І як приклад, як саме ця картка може допомогти нам пояснити певне поняття з предмету, який ми викладаємо. Давайте спробуємо придивитися, спробуємо пригадати, які в нас є теми з уроків, які відображені в цій картці. Ну, наприклад, якщо ми з вами розглянемо деякі деталі зображення, у нас на задньому фоні цієї картки є чудова веселка. Веселку ми з вами можемо вивчати, ми вивчаємо і з допомогою цієї картки можемо пояснити і кольори веселки, які тут зображені, і закцентувати увагу на природознавстві, на темі фізичних явищ, на уроках фізики питання заломлення світла. І ось ця картка нам може стати фрагментом, таким гачком для теми уроку, те, що стосується оптики, те, що стосується теми веселка. Далі можемо з вами ще розглянути інші деталі цього зображення. У нас є з вами хвилі, можливо, це тема гідросфери і бурхливості морів та океанів. Можливо, це штормові хвилі. У нас є з вами капітан, можливо, ця картка стане нам гачком для вивчення великих географічних відкриттів та тих подорожей, які відбувалися протягом історії дослідження нашої планети. Можливо, ця картка нам стане вступом до вивчення творів зарубіжної літератури. Можливо, ми з вами тут зможемо розібрати і знайти різні частини мови. І саме з допомогою цієї картки зможемо створити твір-опис, можливо, буде описувати цю метафоричну картку. Тобто, в залежності від того, що нам потрібно, ми зможемо з вами закцентувати увагу на різних деталях. Можливо, нам важливий саме певний елемент, можливо, колір, можливо, дія, можливо, слова, які ми можемо описати, можливо, певний вид діяльності. Але ця картка у нас теж є фрагментом однієї з настільних ігор. Знову ж таки, ми можемо використати або ось таке інтерактивне онлайн-зображення, якщо в нас онлайн-урок, або ми можемо з вами використати паперові картки, якщо, можливо, наш урок проходить з обмеженням електроенергії. Але картка може бути фізичною, роздрукованою або взагалі створена спільними зусиллями з дітьми. І ціла колода карт може бути створена саме вашими вихованцями в спільній творчій роботі. Отже, давайте з вами познайомимося трошки ближче. Мене звати Дар'я Демчук-Маригіна, я заступник директора з навчальної роботи та учитель географії Київської школи номер 207. Загалом я дуже полюбляю ділитися тими моментами, тими фрагментами, методиками, які практикую зі своїми учнями. Я є тренеркою нової української школи. Наша школа є пілотною, тому наші навчанята вже в 6 класі, і ми вже дуже багато всього пробували, проходили, і хочеться ділитися тим, що в нас вже вийшло. Або те, що ми знаємо, що треба десь пропрацювати і розповісти вам про наші помилки, для того, щоб ви теж розуміли, що можете з ними зіштовхнутися.
і спираючись на певний досвід діяльнісного підходу в навчанні і його адаптації для учнів середньої і старшої школи, ми з вами зустрічаємося на наших вебінарах та обговорюємо, досліджуємо і вивчаємо щось нове, ділимося, обов'язково ділимося власним досвідом. Це все можливо з допомогою освітнього проєкту «Наурок», платформа, яка завжди відкрита для педагогічної співпраці. І тому закликаю і запрошую ділитися вас своїм власним досвідом, своїми ідеями, для того, щоб спільними зусиллями ми могли придумати, накреативити дуже величезну кількість мега-крутих, цікавих уроків, і наші учні отримували задоволення від навчання та ставали з кожним уроком все більш обізнаними в тих темах, що ми вивчаємо, та ставали успішними особистостями. Отже, наша з вами сьогоднішня зустріч буде рухатися за наступним міні-планом. Поговоримо з вами загалом в загальних питаннях про можливості навчальної програми в контексті використання ігрових технологій. У кожного з нас є різні предмети, як, наприклад, в мене це предмети природничої галузі, це пізнаємо природу, це географія. І є певні теми, де більш доцільно використовувати ігрові технології. Можливо, певні теми необхідно адаптувати і використати ігрові технології. Дуже часто вони учням можуть здаватися незрозумілими або навіть частково нудними. Тут ігрові технології дуже круто заходять, тому що дозволяють показати з іншого боку ту тему, яка на перший погляд може злякати. І у кожного з нас, в кожному предметі є такі теми. Ми зупинимо свою увагу на темах навчальної програми в контексті використання ігрових технологій. Далі поговоримо з вами про настільні ігри, про їх можливості, про їх переваги, можливо, про їх проблемні моменти, адже не кожну настільну гру ми можемо з вами використати в будь-якій темі з будь-яким віковою категорією в будь-якому предметі, тому теж поговоримо з вами про це. І, ну, загалом, чому настільні ігри можна використовувати і в чому є їх плюс, і чому дітям вони часто дуже подобаються. Далі, зупинимося на адаптації настільних ігр до програмового матеріалу. Адже гра грою, діяльністю, але в нас все одно є наша навчальна програма і ті теми, якими ми з вами, на які спираємося, якими ми з вами керуємося. Тому пограти в того самого крокодила, звісно, класно, але важливо, щоб він теж у нас підходив до нашої програми і теж був трошки адаптований, щоб ми поєднали з вами і розваги, і навчання, і поєднали корисне з приємним. Там адаптація настільних ігор до використання на онлайн-уроках. На сьогоднішній день ми з вами опинилися в унікальній ситуації, коли навчання і онлайн, і офлайн, і змішаного формату, і синхронне, і асинхронне. І ми повинні бути гнучкими і розуміти, як адаптувати той чи інший урок під різні класи, під різний формат навчання до різних учнів, для того, щоб не залишити кожного нашого маленького учня поза увагою. І незважаючи на те, де дитина знаходиться, чи в школі, чи вдома, чи вимушено виїхала за кордон, але все одно, щоб вона пам'ятала, що є вчителі, які готові навчати, що навчання може бути цікавим, різним, в незалежності від того, де перебуває учень. Тому теж поговоримо з вами, як адаптувати до онлайн-уроків. Ну, і зазвичай настільні ігри нас з вами в першу чергу асоціюється саме з офлайн навчанням. Тому теж будемо говорити і акцентувати увагу, які ігри ми можемо використати тільки офлайн, а які все ж таки ми можемо адаптувати і використовувати в контексті і онлайн, і змішаного навчання. Отже, нашою з вами сьогоднішнім епіграфом до зустрічі я обрала цитату Джорджа Бернарда Шоу: «Ми не тому перестаємо грати, що постаріли. Ми старіємо, тому що перестаємо грати». Коли ми з вами граємося, ми ніби як занурюємося в дитинство. Я особисто бачу, коли вчителі захоплюються ігровими уроками, наскільки вони, так само як і діти, радіють перемогам, десь трошки засмучуються, коли щось не вдається. Діти так само дуже полюбляють ці ігри. Коли гра йде з користю, це ще один плюсик.
Тому закликаю всіх для того, щоб все ж таки грати, гратися, проводити ігри та залучатися та бути безпосередньо гравцями. Адже за допомогою гри ми залишаємося завжди молоді духом і своїм ментальним здоров'ям. Тому ось такий епіграф сьогодні, вважаю, буде нам дуже доречним. Тому будемо з вами молодіти і грати. Стосовно того, як же ж адаптувати гру і до якої теми важливо і доцільно використати ігрову форму. Отже, що нам може стати ось цією основою? Ми згадуємо з вами той програмовий матеріал в своїй пам'яті, можливо, комусь потрібно відкрити своє календарне планування, тому це теж можна зробити, можливо, хтось хоче відкрити підручник або навчальну програму, будь ласка. Ми можемо з вами звернути увагу на наступні фрагменти. Отже, у нас є великі розділи. У нас програма поділена на розділи. Так, якщо, наприклад, в українській мові та нас вивчається є розділ фонетики і велика кількість уроків саме в цьому розділі. Якщо, наприклад, в природі у нас є фізичні явища, великий розділ, де ми теж дуже багато всього досліджуємо. Якщо ми беремо історію, є цілі фрагменти історичних подій, чи це епохи середньовіччя, і ось такими великими розділами вони можуть нам стати основою для нашої ігрової форми уроку. Потім ми з вами з розділів можемо потрапити на уроки узагальнення і, спираючись на тему великого розділу, на урок узагальнення провести в ігровій формі. Далі, в наших темах, в наших предметах є проєктна діяльність. Ми з вами формат проєкту можемо теж адаптувати і його зробити ігровим, щоб він у нас в результаті вийшов або у вигляді умовної вікторини, це теж ж формат ігровий, або умовного там поле чудес, те, що теж дуже полюбляють і вчителі, і учні. І виходить гра, але вона є результатом проєктної діяльності. Далі це такі дві групи тем, які складні до розуміння або теоретично спрямовані. Складні до розуміння тем, нам гра їх спрощує. Тому що ми з вами можемо навіть визначення передати через гру, як ми з вами починали, що ми можемо в картках метафоричних побачити певні визначення і побачити ці явища або ці предмети. І навіть складні до розуміння, навіть математичні формули, ми можемо з вами в грі побачити, як це навколо нас відбувається, як навколо нас вимірюються умовно метри для шпалер, як розрахувати, скільки рулонів треба. Часто дітям в голові це складно уявити, а коли ми спускаємося до гри і адаптуємо під гру, одразу розкладається все по поличках, ось такі складні моменти. Та теоретично спрямовані. У нас є теми, де дуже багато теорій, чи це визначення, чи це формули, чи це винятки в мові, чи це в літературні жанри. Дуже коли багато теорій. Ну і зрозуміло, що читати лекцію, і коли вчителька стоїть перед класом і 45 хвилин розповідає, що цю термінологію, у нас, наприклад, в географії є теми ландшафтознавства, коли що таке ландшафт, що таке природно-територіальний комплекс, яка їх класифікація, це дуже довго, дуже багато тексту. І ну, зрозуміло, що просто слухати не завжди цікаво, але якщо це програти і адаптувати всю теорію або фрагменти цієї великої купи теорій в ігрову форму, вона одразу буде легше сприйматися. Тому дивимося в свою програму і одразу собі можемо вирішити, що з наших тем підходить під наступні позиції. Наприклад, з свого власного досвіду, останнього з розділу саме фізичних явищ, ми з шостим класом на «Пізнаємо природу» грали, у нас була контрольна робота, урок узагальнення по великому розділу фізичних явищ. Ми грали із звуковими, із оптичними, із механічними, із тепловими явищами, але це був підсумок вивчення великого розділу. Отже, рухаємося далі. Дуже цікаво дізнатися, з якими темами та ігровими методиками ви вже працювали. І зазвичай дуже, дуже багато вчителів розповідають про те, що для тем беруть дуже загальні поняття. Ну, умовно, якщо ми беремо там початкову школу, то це може бути велика тема, як
зима, і в різних предметах відбувається інтеграція і вивчення цієї теми. Десь в математиці рахують умовні сніжинки, в природі вивчаються зимові явища, які можемо спостерігати. В українській мові пишеться твір на тему зими. Тому ось такі великі розділи, вони теж можуть стати основою для того, щоб в розділі велика тема, широка тема для мультипредметної гри. Коли ми беремо велике загальне поняття, а потім досліджуємо на різних предметах. Ось такі інтегровані і міжпредметні ігри у нас можуть вийти. Стосовно ігрових методик, дуже багато і дуже часто вчителі розповідають про те, що ми вже трошки згадували, це і про поле чудес, і про крокодил. Дуже багато вчителів полюбляють грати в міні-ігри, такі як п'ятихвилинки. Це вірю-не вірю, це можуть бути навіть ребуси. Це все теж є ігрові короткі методики, які теж працюють, які допомагають десь трошки умовно прорефлексувати, десь відволіктися і зробити умовну фізкульт-хвилинку, адже навіть формат «Вірю-не вірю» гри ми можемо з вами поєднати з фізкульт-хвилинкою, коли умовно є запитання, коли вірю, дітки підіймаються, підіймають ручки, якщо вони не вірять, вони там присідають або роблять там кулачки. І паралельно з тим, що ми граємося, ми проводимо фізкульт-хвилинку, це дуже важливо для маленьких учнів, навіть для 5-6 класу, і точно знаю, що і 10 клас отримує величезне задоволення від фізкульт-хвилинок. Але ми можемо навіть такий етап уроку поєднати з ігровими методиками. Ми можемо програти і фрагмент уроку, коли ми вже узагальнюємо те, що ми вчили, ми закріплюємо матеріал, вивчений на уроці, і теж перевіряємо себе за допомогою ігор. Нехай це буде умовний кросворд, але це теж є ігрова методика, яка теж допомагає нам робити уроки інтерактивними та допомагає робити уроки десь фрагментально нестандартними. Тому впевнена, що у кожного з вас є свій досвід, у кого, можливо, більше, у когось менший, але він все ж таки є, і все ж таки пробували, і все ж таки гралися, і все ж таки бачили, як діти позитивно сприймають і уроки вікторини, і різні загадки, і завжди активно залучаються до таких ігрових штук. Отже, які зазвичай найбільш поширені ігрові формати, і які дуже часто проводять наші колеги. Ну, надзвичайно популярним є вікторина. Не дарма я помістила цей ігровий формат нам в центр, тому що і вікторину можемо проводити різних типів складності, відкритих-закритих запитань, онлайн, офлайн, письмово, усно, все, на що нам вистачає фантазії і уяви. Трошки інші ігрові формати – це є станційна гра, це є квест, це є естафети. В чому ж різниця між цими ігровими форматами? Якщо ми беремо з вами квест, у нас є ряд завдань, які виконують діти динамічно і самостійно. Якщо в нас є станційна гра, це трошки більше по часу, і в нас є станції. На кожній станції в нас є куратор цієї станції, зупинка, який дає дітям завдання. Тобто це трошки організаційно складніше, трошки довше. Трошки відрізняється за своєю динамікою і за своїми масштабами. Ігровий формат естафети, ну, взагалом, якщо ми беремо в фізкультурі естафети, коли один передає іншому крок і свою чергу. В ігровому форматі естафети без прив'язки до фізичної культури теж дуже схоже. Або по черзі учні дають відповіді, програють якісь певні ігрові моменти, спочатку один, він передає чергу наступному, або це можуть змінюватися за собою завдання. Одне за ними де наступне, потім наступне, і теж вони в форматі з такої естафети. Ну і, звісно, настільна гра. Те, на чому ми з вами сьогодні зупиняємося найбільше. Ну, традиційно, що таке настільна гра? Є якесь стіл, так, очевидно, є якесь ігрове поле, це можуть бути поле, де кидається фішечки, кидається кубик, рухаються фішечки, отримується завдання. Пригадайте, що навіть ось в моєму дитинстві дуже багато таких ігрових
полей було в журналах, можна було щось виграти, дійти до фінішу, десь рухалися, треба було повернутися на декілька кроків назад, десь додатковий хід. І ми ці настільні ігри можемо наповнити нашим програмовим матеріалом. Стосовно ось такого формату квесту, який ми готували з нашими учнями. Отже, стосовно організаційних моментів, у нас були ось такі міні-інструкції, які були роздані. Нас грали тут вчителі. Це був квест, підготовлений до свята і саме для вчителів. Отже, у кожного вчителя був конверт з інструкцією, де було вказано: подивіться на картинку та здогадайтеся, з якого кабінету фото. Рушайте туди і шукайте вчителя, у якого ваш конверт. Тобто, перше завдання – подивитись на зображення, далі рушити, де вважається це зображення, і там чекав конверт з сюрпризом, який ми підготували для вчителів. І для того, щоб наш круг замкнувся, до того вчителя, який має підказку, теж хтось прийде. Треба було теж йому вручити конверт. Чому це формат квесту? Тому що у нас був точка старту, яке озвучення підготувався заздалегідь. Далі гра йде без втручання сторонніх людей, називаємо це так. Тобто формат гри було важливо запустити. І ось цей маршрут був продуманий. Тобто, у нас вийшло зациклено, що вчителі рухаються по колу і приходять один до одного. Отже, що ж було заховано в тих конвертах? Зараз я вам покажу фотографію і спробуйте здогадатися, до якого кабінету повинен був вирушити вчитель, який отримав це зображення. Підказка – це кабінет певного предмету. Отже, ну що ж, давайте спробуємо здогадатися. Ось в чому була складність цих зображень. Це був фрагмент, дуже наближений певного місця в кабінеті. Десь було трошки простіше, десь трошки складніше, але спробуйте подивитися на ось це зображення та здогадатися, з кабінету якого предмету зроблене це фото. Чи вчитель мав уважно вимкнути свою фантазію, можливо, пригадати. У нас був випадок, коли вчитель зі своїм фото бігав по школі і питав: а у вас випадково немає такої квітки в кабінеті? Тому теж цікаво було поспостерігати, як вчителі залучилися в гру, яку підготували їм діти. В чому тут особливість? Щоб ці зображення були не дуже банальними, щоб не одразу так, ха, так це дуже легко, і побігли, а все ж таки трошки треба було призадуматись. Але з іншого боку, щоб це не було занадто складно і загалом реально до виконання. Отже, що ж у нас за кабінет сховався на цій фотографії? Можемо з вами побачити, що у нас є ось якісь рослини. Ну, загалом в багатьох кабінетах в школах є рослини і гарні квітки. Але тут важлива підказка саме ось в цих елементах. Можемо одразу сказати, що коли деякі вчителі побачили це фото, були версії різні, що це якийсь паркан, що це якісь верх ногами там щось перевернуто. Насправді це стоять мікроскопи. На столі вчителя стоялось такий ряд мікроскопів, всіх можемо побачити. Це кабінет біології. І ось вчитель, який отримав це фото, мав рухатися в кабінет біології, і вчитель біології віддавав йому його конверт з наступною підказкою. Тобто такий квест може бути розповсюджений по всій школі. Що може бути в тих конвертах? Або запитання з загадкою. Можливо, там цілий тест на контрольну роботу, який необхідно виконати. Можливо, там буде підказка до наступного, до наступного, наступного, а на фініші, якщо ви даєте правильну відповідь, отримуєте вже фінальне випробування. Це можуть бути заховані умовно, не текстом, а навіть математичними формулами. Коли треба правильно порахувати, можливо, зараз у вас на математиці формули скороченого множення, і правильно використавши формулу скороченого множення, правильно порахувавши, отримується номер кабінету, до якого треба рухатися, і там наступна підказка. Можливо, навіть таблицю множення учні вчать зараз, і ось таким чином їм треба пройти маршрут по кабінету. Якщо це умовно предмети з історії, можливо, це якісь роки, це якісь століття, які теж підказують.
вказують в кабінет. Можливо, ви на дверях кабінету розвішите різні роки, і треба буде знайти саме той правильний рік з тією подією, яка захована або на зображенні, або описана текстом. Можливо, це фрагмент з фотографії з історичного журналу, або з посібника, або з документу. Тому теж можемо з вами ось таким чином запустити квест і відправити людей бігати по школі і шукати загадки. Може бути як урок узагальнення, може бути навпаки, як вступ до теми, того, щоб що ж ми з вами будемо вивчати. А вивчати ми, умовно, будемо природничі науки. Стосовно настільних ігор. Чому вони важливі і чому вони цікаві? Якщо ми візьмемо з вами з точки зору психології і з точки зору методики продумування настільних ігор, вони не формально, але розвивають логіку і міркування. Ось якщо ми навіть з вами візьмемо того самого крокодила, мозок міркує, що ж це може бути. А це включається і асоціації певні, так, на що схоже. При тому, як для людини, що показує, так і для людини, що і відгадує. Далі, це розвиток просторового мислення. Якщо в нас є настільне поле, де потрібно рухатися, наскільки клітинок нам треба кинути в ідеалі кубик, щоб найшвидше потрапити до фінішу, при тому обійти певні пастки, теж у нас це з вами розвивається. Далі це критичне мислення. Якщо ми отримуємо з вами картку з певним запитанням, нам треба критично оцінити це і відповідно рухатися далі. Та креативне мислення. Адже у нас настільні ігри дуже часто вони стимулюють розвиток фантазії і потребують використання фантазії для того, щоб класно, весело провести цей час разом зі своїми друзями, граючи в цю гру. Тому навіть не в освітньому процесі рекомендую грати настільні ігри. Це і допомагає зблизити колектив, і знаходяться певні зв'язки між учнями, між гравцями, навіть на фоні того, що у нас спільний хід думок, в одну сторону думаємо, спільні інтереси, щось дуже схоже, і це може покращити і стосунки в класі, тому навіть в позакласній діяльності теж рекомендую використовувати настільні ігри. У нас в класах дуже діти полюбляють, і навіть під час повітряної тривоги, спускаючись в укриття, всі беруть певні настільні ігри, чи це Uno, чи це інші якісь ігри, але використовуючи це Мафія, теж часто використовують, і можна побачити, як в укритті діти грають в ці настільні ігри. Отже, єдине, що залишається спільним для всіх ігор, ніколи не можна здаватися. Рухаємося, шукаємо шляхи вирішення, як обійти складні моменти, але не здаємося. Рухаємося з вами для того, щоб спільно перемогти або набути для себе нового досвіду. Отже, стосовно ось такої гри, це теж з власної практики, але ця гра для 10 класу була. Гра за принципом хрестиків-нуликів. Хрестики-нулики – це ж теж можемо з вами класифікувати як настільну гру. Яка була суть цієї гри і яка була мета цієї гри? Отже, при вивченні теми Європа з географії учням було 3 домашніх завдання, які саме вони собі обирали допомогу цього ігрового поля. Отже, це була творча проєктна діяльність, де необхідно було обрати для себе, яку лінію або який рядочок, який стовпчик ви хочете виконати. Наприклад, ось зробити презентацію про державу, розробити серію 6 посткартів цікавинки держави або скласти маршрут екскурсії з найвизначнішими пам'ятками. Ось учень вибирає, що він хоче цю верхню лінію. Ось його 3 завдання, які він може виконати. Не подобається щось з цього, давайте спробуємо іншу. І учні залишається вибір. Що їм ближче? Хтось хоче розробити буклет, комусь немає можливості зробити нічого онлайн інтерактивно, можна продумати і придумати вікторину про державу, чи це буде на листочках, чи ми хтось, ось нас учні використовували різні платформи, і в Google формах, і в Кахуті робили, і в Квізіс робили. Я сама з задоволенням грала в ці вікторини, і ми потім, яку державу наступно вивчали, ми використовували ці вікторини для закріплення своїх знань, тому що були дуже-дуже різні. Розробити книгу рецептів традиційних страв, розробити настільну гру про державу. Ось можна обрати, наприклад, цей рядочок або діагональку. За умовами, зітками домовилися, що предметом
для цього завдання має бути певна держава Європи. Або це держави три різних, можливо, це одна держава, і хочеться цю державу вивчити з різних сторін, і тому там буде три завдання про одну державу, або дві держави. Якусь хочеться трошки більше, якусь, ну, вона мені цікава, але я не сильно хочу про неї багато вивчати. Тому від однієї до трьох європейських держав необхідно було обрати. І з нас вийшло дуже велика кількість унікальних робіт, але це ж за таким принципом гри дітки собі обрали. І з дозволу учениць, тільки з дозволу учениць, хочу продемонструвати ось ті настільні ігри, які придумали діти і чому вони нам з вами зараз підходять. Тому що до цих ігор є оригінал, а учні їх адаптували під тему Європи. Отже, перша розробка нашої учениці гра, яка називається «Міні-дабл». Ну, я думаю, що здогадалися, до якої держави вона була адаптована. Це було вивчення теми Франція. І учениця, граючи в гру «Дабл», вирішила, що треба зробити найшвидшу версію «Дабл», а саме про Францію. Отже, як грати? Ось одразу учениця підготувала нам інструкцію, що необхідно роздрукувати та вирізати картки. І правила гри ідентичні класичному дабл. Хто грав в дабл, то міг побачити, що їх є дуже велика кількість ігор з одними і тими самими картками. Чим відрізняється ця гра від оригіналу? На відміну від оригіналу, міні-дабл має математично мінімальну кількість допустимих карток для гри, що робить її найшвидшою версією. Завдяки цьому гра ідеально підходить для тих, у кого дуже мало часу, або тих, хто хоче потренуватися на чомусь простішому перед повноцінною грою. Отже, розповідаю правила оригінального дабл і, відповідно, як можна використовувати в вивченні цієї теми. Отже, оскільки у нас тема Франція, учениця обрала наступні символи, типово французькі символи. Це прапор Франції, це сир, це круасан, це вино, це багети, це парфуми. В грі дабл грає енна кількість учасників, залежить від кількості карток. Оскільки це найшвидше, то тут найкомфортніше грати вдвох. Роздруковуються картки і показується картка. Одна, решта роздається на навпіл. Отже, і гравець відкриває свою першу картку, він має знайти зображення, фрагмент зображення, який ідентичний тому, що лежить на столі. Бачите ж, нас не дарма вони зроблені різних розмірів, тому що щось ближче кидається в очі, щось менше. Таким чином, по черзі відкриваються картки, і хто швидше знаходить спільне з тою, що лежить на столі, той виграє. Мета – якомога швидше всі картки, що у вас на руках, викласти на ігровий стіл. В оригінальному дабл велика кількість карток, а це така міні-версія, щоб можна було пограти і дуже швидко провести разом час і на позитиві погратися і дізнатися ближче про різні символи, які є у Франції, і запам'ятати. Ми можемо з вами, наприклад, якщо це література, взяти різні символи, які є в певному творі мистецтва. Так, ну, умовно, якщо ми вивчаємо творчість Шевченка, якісь фрагменти, які асоціюються саме з Шевченком. І ось так от адаптували настільну гру дабл до того, щоб можна було закріпити свої знання в освітньому процесі. Ще одна теж гра про Францію, яка була теж розроблена нашою ученицею, назвала вона її французьке поле див. Розробила ось таке поле і описала нам правила, що беруть участь два і більше гравців та ведучий. Ведучий загадує якесь слово, пов'язане з Францією та географією, і малює стільки квадратиків, скільки в загаданому слові букв. Кожен гравець має вибрати собі фішку, це може бути навіть папірець ім'ям гравця, для того, щоб відслідковувати, хто де стоїть. Гравці по черзі кидають гральний кубик і, починаючи зі старту, старт у нас на багеті, знову ж таки символи у нас в Франції є, відраховують кількість блоків, яка випала на кубику. Блоки. Кожен блок має своє значення. У кутку кожного блоку написана цифра – це кількість балів, яку можна заробити за один хід. Але якщо випаде макрон, то
то всі набрані раніше бали згорають. А якщо випадає півень, то ви пропускаєте хід. Учасники по черзі повинні кидати кубик, а згодом називати букви, якщо не випав сектор Макрон або півень. Якщо букви не вгадали, ви не отримаєте своїх балів. Виграє той, хто перш відгадає слово, або той, у кого більше балів. Тобто це своєрідна адаптація Поле чудесу, де необхідно відгадати слово, але плюс до того, у нас є ще з вами граюче поле, і у нас є ще бали, які ми зароблюємо. Ну що ж, давайте спробуємо. Я теж загадала одне слово, яке стосується Франції, і намалювала 4 квадратики. Отже, це слово у нас складатиметься з 4 букв. Що необхідно зробити гравець? Якщо ми з вами знаходимося в класі, ми беремо ігровий кубик, кидаємо його і відраховуємо від старту кількість кроків, які ми робимо, і на якому полі ми зупиняємося. Нагадую, якщо ми потрапляємо на Макрон, всі бали згорають. Якщо ми потрапляємо на півень, у нас з вами є ще одна спроба. Що ж робити, якщо ми з вами знаходимося на онлайн-навчанні? Ми можемо з вами використати гру і онлайн-кубика. Отже, є велика кількість ресурсів, де ми можемо з вами кидати кубика і дивитися, що ж нам випадає. Ну, наприклад, отже, нам випала цифра 2, повертаємось до нашого поля. Від старту ми потрапляємо на півдня, і той гравець, який кидав цей кубик, має шанс кинути ще раз. І називає букву, яку він вважає є в цьому слові. Ну, наприклад, він каже букву А. Я кажу, що так, в цьому слові у нас є літера А. Ой, трошки погано, некрасиво. Я трошки некаліграфічно її написала, але літера А є. Він отримає ті свої бали, на які кинув. Наступний гравець знову ж таки кидає кубика, потрапляє на певне поле. Сподіваємося, що він потрапляє не на Макрона і бали його не згорають. І каже, можливо, там є літера І. Я, як ведуча, кажу, так, там є літера І. Яка в мене ще менш каліграфічна виходить, ніж літера А. Отже, і він теж отримує свої бали. Наступний гравець кидає кубик і каже: ну, можливо, там є літера О. Я кажу, ні. І він не отримує свої бали. Отже, і таким чином у нас з вами відгадується поступово слово. Насправді я загадала слово піза. І ось той, хто в нас відгадує, і потім ми рахуємо суму балів, в кого найбільше балів, той у нас з вами і виграє. Можемо з вами таким чином або термінологію перевірити, або якщо це певні нові слова з іноземної мови, чому б ні? Можливо, на англійській мові вчили слова. Тут ще й можна перевірити одразу, чи знаємо ми, як ці слова пишуться. Тому теж можемо з вами поєднати ось таку гру, і знову ж таки, або в онлайн, або в офлайн версії можемо з вами її провести. Давайте повернемося до ось того поля хрестиків-нуликів. Ось у нас дівчата взяли ось цю позицію, розробили настільну гру про державу. І вийшла у дітей міні-дабл гра та ось таке французьке поле див. Дослідили Францію, зверніть увагу, що діти дослідили той символізм, який можна використати, який можна показати. А це ж, ну, знову ж таки, обрано ці символи не просто, тому що так сподобалась картинка, а дослідили питання з цього символізму, щоб це було доречно. Тому теж досить цікава штука. Що ми можемо з вами, якщо ж, ну, що ж робити, які ж брати слова для різних ігор? Ми можемо з вами зіграти в такий формат, що кожен зазначає певний термін з предмету вивчення. Ну, умовно, якщо це нам вивчали вам на українській літературі твір, ну, нехай це буде «Хіба роють воли, як ясла повні», написати ті слова, які, на вашу думку, будуть доречні в цьому вивченні цього твору, адже у нас з вами тема буде для гри, саме цей твір. Таким чином, разом з учнями створити велику базу слів, кожен пише по слову, по слову, по слову, у нас виходить велика база, з якою ми далі можемо працювати.
Можемо самостійно сісти та й продумати. Але дуже класно, коли діти долучаються до цього термінового наповнення, адже вони теж починають розуміти, ага, що ж там може бути, що там може потрапити. І плюс до того вони ще й показують, що вони знають і що вони розуміють з тієї теми або з того предмету, що вивчається. Можливо, у нас буде загально, просто різні математичні формули, які ми з вами вчили, або геометричні фігури. Ось таке ж дуже, дуже, дуже широке, майже, ну, майже без обмежень, називаємо це так. Але ножки для розуміння, скільки діти розуміють цю тему. Ножки, якщо це, наприклад, іноземна мова, нехай це будуть новорічні свята, і ті слова іноземною мовою, які знають, які вчили, вони зазначаються. Отже, ми з вами тут і на організаційному етапі теж готуємо разом з дітьми, вони залучені, але в той самий час вони і узагальнюють, і перевіряють себе. І всі ці слова, які ми зазначили, ми можемо з вами використати в настільній грі, яка називається Еліас. В стандартному наборі Еліас є картки з різними словами, з різних тем, але при адаптації до нашого освітнього процесу ми можемо з вами звузити до тієї теми, яку вивчаємо. Наприклад, повертаючись до власного педагогічного досвіду, ми досліджували і грали з теми атмосфера. У нас була купа-купа слів, які стосуються атмосфери. Це і вітер, і барометр, і атмосферний тиск, і температура, купа-купа всього. Чому це цікаво і важливо? Суть гри Еліас в тому, щоб пояснити те слово, яке ти бачиш. І ти повинен його пояснити своїй команді так, щоб вони теж зрозуміли. За кожне правильно пояснене слово команда отримує бал. Плюс у нас є ще обмеження в часі. Тому, якщо учні знають ці слова, знають ці терміни і можуть пояснити, що воно значить, ми вже можемо з вами побачити, наскільки ця тема є зрозуміла дітям, наскільки вони можуть пояснити те, що вчили. Адже буває таке, що вчили, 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 а пояснити не можуть. І ось це розуміння, тому що ми не просто тоді завчили матеріал, а ми його показуємо, ми його можемо пояснити навіть тим, хто його не знав. Можливо, це будуть не зовсім науково точні визначення, але це буде дитяче розуміння тих тем, що вивчаються. Тому це теж важливо. Тому ця гра є класною, тому ця гра нам може показати, що залишилося в пам'яті наших учнів. Далі можемо з вами ускладнити і зробити нам гру на одних і тих самих словах, але складнішою, складнішою, складнішою. Перший раунд. У нас є база слів, ми їх вам пояснюємо, граючи в Еліас. Другий раунд. Ми беремо ті самі слова, але знову ж таки їх скидаємо в одну купу коробочку. Але можна пояснити ці слова тільки одним синонімом. Тобто після першого раунду учні вже знають, що там за слова можуть попастися, але тепер треба буде зрозуміти, яким синонімом пояснюють його. Можемо зробити потім третій раунд, повернути знову ж таки всі ці слова, тобто по підсумку двох раундів учні вже знають, що ж там за слова, але тепер треба пояснити їх антонімом. Ми зможемо з вами на одних і тих самих термінах, нехай це буде 10, нехай це буде 20 слів, але ми можемо їх ускладнити і по-різному попояснювати. Що ще? Ми можемо використовувати різні частини мови. Ми можемо перекладати на іншу мову. Тобто це слово потрібно пояснити тільки використовуючи англійську мову. І так ми тренуємо вміння говорити. Можна використовувати і пояснити це слово тільки дієсловами, або тільки прикметниками, або тільки словами на літеру К умовно. І таким чином ускладнювати, робити раунди складнішими і складнішими. Тому тут важливо саме ось цей перший раунд, для того, щоб діти, ну, мали загальне уявлення, що ж вони там понаписували і що ж вони там поховалися. Насправді можу сказати, що з досвіду гри, коли ось такі ускладнення, ми брали, що кожен гравець пише по два слова.
Нас грало близько 10 людей, і умовно це 20 сліп, і нам вистачило на повні раунди, і по часу ми брали по хвилину на пояснення. І знаєте, що коли там проходить одна команда, друга команда, і учні починають собі в голові прораховувати, ага, які ж там слова залишилися, що ж там могло бути, що ще ми забули, намагаються запам'ятати якомога більше слів, що використовувалися в грі. Тому це так і розвага, і десь теж тренує нашу пам'ять. Ми можемо з вами адаптувати Еліас під вивчення на різних темах. Далі, обіцяла, що ми з вами повернемося і дізнаємося про таку гру, як Dixit. Це теж картка з цієї гри. І подивившись на цю картку, ми можемо з вами провести асоціації до різних предметів. Учні, ми в темі Європи грали в Dixit для того, щоб закріпити свої знання про держави Європи. І деякі учні загадали Велику Британію допомогою цієї картки. Корона, монархія, камінчики. І щось так була загадана Велика Британія, королівство. Історики тут бачать, наприклад, теж грали з вчителями історії і з допомогою цієї картки пояснювали коронацію Данила Галицького. Тому теж можемо з вами в різних темах, і кожен бачить, ну, щось своє. Ви можете теж провести асоціацію для себе, який фрагмент теми можна показати, пояснити цією карткою. Можливо, хіміки тут побачать метали і назвуть нам приклади металів. Можливо, фізики нам тут побачать теж явища теплопровідності або заломлення світла. Можливо, математики тут зможуть розрахувати радіус цієї корони і теж пояснити за допомогою корони таку свою тему. Тому ось такий приклад картки з гри Dixit. Вона є грою, яка спирається і тримається саме на асоціаціях і на тому, хто як сприймає. Комусь важливо колір, комусь форма, колись зображення. Наприклад, ось у нас є три картки, і ми теж можемо з вами спробувати пояснити певну тему, певне зображення, і з чим би, якою термін, яким словом ми б, можливо, об'єднали ці три картки. У кожного, знову ж таки, свої можуть бути асоціації, ну, але давайте все ж таки спробуємо. Що нам може об'єднати ці картки в одну купу? Можливо, це будуть процеси, ну, як географ і викладач пізнаємо природу, бачу тут природничі процеси в основному. Це можуть бути фізичні науки. Звичайно, фізичні, природничі науки. Що це у нас біологія, що тут у нас гідрологія, тут у нас астрономія. З такі три картки ми можемо об'єднати темою природничі науки. Кожен, знову ж таки, може побачити тут свій предмет. І як ми можемо використовувати такі ігри в різних форматах уроків. Отже, якщо в нас з вами проходить урок офлайн, і повторюся, вже говорила про те, що ці картки є в фізичному паперовому вигляді, можемо їх роздрукувати і попросити учнів, що, наприклад, у нас з вами тема «Козацька держава». Оберіть ті картки, яким ви можете щось пояснити з нашої теми. Якщо в нас з вами урок онлайн, ми можемо з вами ці картки використати, наприклад, ось є фрагменти цих карток з цієї колоди в WordWall. Знову ж таки, викидаються 10 карт, оберіть ті, які, на вашу думку, найбільш доречні там, для пояснення. Ну, візьмемо там історія стародавнього світу. Може хтось побачить Сфінкса і почне розповідати про стародавній Єгипет. Можливо, хтось побачить Джина і скаже, о, та це стародавня Індія. І або можливість може бути
такий фрагмент з оленями і тотемних тварин, можливо, це племена ацтеків. Таким чином ми можемо про них розповісти. Тобто ось такі картки ми можемо з вами використовувати, змінювати і теж пояснювати певну термінологію. І знову ж таки, якщо учень може пояснити, чому саме такий вибір для нього важливий, це теж говорить про його розуміння тієї чи іншої теми. Отже, ми можемо з вами або обрати картку і її підв'язати під тему, або навпаки. Ми грали наступним чином. Кожен має в руках по 8 карток. І перший гравець називає державу, з якою асоціюється одна з його карток. Кладе її тильною стороною, ну, зображенням донизу, сорочкою доверху. І кожен з інших гравців має в себе теж обрати ту картку, яка, на його думку, може пояснити цю державу. Таким чином, у нас грало шестеро, у нас є 6 карток, ми їх відкриваємо. І гравці повинні знайти картку власника того першого ведучого. Відбувається голосування, і скільки гравців вгадало, здогадалися, скільки балів і отримує той гравець, який загадував. Знову ж таки, тут треба дати таку картку, щоб вона дійсно пояснювала цю державу, але в той самий час, щоб було цікаво грати, щоб вона була не дуже банальною. І знову ж таки, це говорить про те, розуміння дітей. Давайте ми з вами подивимося, які тут є ще зображення. Про розуміння дітей тих чи інших слів, термінів, що вони бачать на тих чи інших картинках. Що ж робити, якщо немає паперових таких карток? Можемо використати твори мистецтва, можемо з дітьми їх теж намалювати. У нас таке творче завдання намалювати картинку формату, ну, умовно, там 5 на 5 сантиметрів, щось намалювати, якісь символи, кому що сподобається. У нас вийде з вами велика-велика колода різних картиночок, які ми можемо використовувати на різних предметах і, знову ж таки, з різною метою. Ось така теж цікава настільна гра Діксіт. Звичайно, діти дуже полюбляють її. І з досвіду роботи в таборах Діксіт – це те, що завжди береться з собою і на пляж, і на спортмайданчик. Але в будь-якій настільній грі дуже важливі психологічні моменти. Діти, вони серйозно ставляться до гри. Саме тому важливо, щоб більш дорослі та досвідчені періодично допомагали та підказували маленьким гравцям. Адже дійсно, якщо, наприклад, учень програє, так, щоб цей психологічний момент теж проговорити і пояснити. Можливо, хтось там починає мухлювати. Це теж важливо, цей момент дорослим проконтролювати і теж проговорити. Коли діти програють, вони відчувають надзвичайний сум. Коли вони піднімаються на верхівку, упевнено труючи шлях до фінішу перемоги, тоді вони переповнені гордістю за самого себе, навіть якщо дорослі вважають це абсолютною випадковістю. І може бути дійсно таке, що коли учень постійно виграє, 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 він починає зазнаватися і починає не дуже добре висловлюватися в адресу інших гравців. Тому ось цей психологічний момент вчителю дуже важливо проконтролювати і проговорити, і десь перенаправити. І після гри теж важливо прорефлексувати, щоб учні розказали, що їм сподобалося, що, можливо, викликало труднощі. І таким чином, може, хтось скаже, щось мені було, ну, некомфортно, коли той вигравав постійно, я постійно програвав. Тому теж ось ці психологічні моменти, вони є дуже важливими для будь-якої гри. Отже, і знову ж таки, спираючись на такі метафоричні картки, хочу вам показати картину одного відомого художника, для того, щоб ви подивилися на неї і дали для себе відповідь, що на цій картині описує ваш настрій зараз. Можливо, світле небо, мирне, безхмарне небо, про яке ми так мріємо в нашій державі. Можливо, це равлик, який. Я знаєте, як в радіодиктанті, що всі ми, мов ті равлики,
і носимо з собою хатку свою. І те найважливіше, що, як виявилося, може потрапити і скластися в одну валізу. Можливо, ось ці крильця у равлика, і це ваш піднесений настрій, адже наближаються новорічні свята, і це можливість провести час зі своєю родиною. Я сподіваюся, що у кожного така можливість є. Можливо, ви бачите місто. І місто це ось проведете асоціацію зі своїм рідним домом і той затишок, який є у вас вдома. Тому ось бачите, фрагментів тут дуже багато, і можна побачити, який настрій і що до вас близько в цій картині, і для себе дати ось таку відповідь. Я сподіваюся, що кожен побачив те, що близько до його серця, і що через гру ми зможемо з вами разом зблизитися з нашими учнями. І я впевнена, що так і буде, адже дорослі дуже класно грають в ігри і захоплюються тим. Тому, повертаючись до нашого епіграфу, будьте молодими і душею, і ментально, і загалом завжди, і не забувайте грати. Адже гра допомагає нам десь розслабитися, десь поринути в дитинство, десь розкритися і показати те, що в серйозності ми з вами соромимося або не показуємо просто. Тому грайтеся, грайтеся зі своїми учнями, грайтеся зі своїми родинами, і розвивайтеся, розвивайтеся через гру. Я вам дуже дякую за увагу і чекаю на запитання, якщо вони у вас виникатимуть. І ми обов'язково разом з командою на урок дамо вам відповіді на них і зробимо все можливе для того, щоб наша педагогічна робота була в задоволення, і наші учні ставали кожен день краще, і після кожного уроку виходили з посмішкою, щасливі, здорові та розвивалися і ставали кращими в порівнянні з собою до того, як завітали на наш урок. Отже, команда на урок продовжує працювати для вчителів України, і я думаю, що ми з вами ще зустрінемося. Тому до нових зустрічей, мирного вам дня, вечора і всіх наступних днів. До побачення!